наша традиційна рубрика далі. Що горить на Росії? Традиційно ми щотижня якусь пожежу показуємо, а сьогодні маємо аж дві російські пожежі. Щоправда, обидві вони, здається, не стосуються бойових дій, оскільки і Омськ, і Ангарськ, обидва ці міста, де щось горить на Росії, вони далеко, дуже далеко від лінії фронту, розташовані, навіть важко уявити, щоб наші безпілотники туди долетіли. Ну, от в Омську загорівся торговий центр «Тріумф». Справжній тріумф російської безгосподарності. Знову хтось не там покурив, щось закоротило. І більше 1000 квадратних метрів, якщо точніше, 1300 квадратних метрів загорілося в цьому торговому центрі. І ось його гасили. Дуже часто ці пожежі в Росії, причому різноманітні об'єкти, нічні клуби, торгові центри, якісь бази, склади, виробництва горять, і важко навіть собі пояснити. Це просто, напевно, країна така велика, є чого, є що підпалювати, є чому горіти на Росії. От бачимо, як там мордуються місцеві пожежники, рятувальники, щоб ліквідувати наслідки того загоряння в Омську. Ну і ще одна пожежа відбулася, це серйозніший вже випадок, у російському Ангарську. Це Іркутська область, біля озера Байкал, щоб собі уявили, як далеко це від України. Тобто ми не маємо відношення, просто загорівся нафтопереробний завод в Ангарську. Раніше це місто було відоме тільки своїм ангарським маньяком. Ну, чим ще російські міста можуть прославитися? Маньяками, вбивцями. Ось і Ангарськ тепер відомий ще пожежою на нафтопереробному заводі. Такі от у нас новини з Росії. Також ще додам, що вже прикордонне місто з Україною, Шебекіно, невелике місто в Білгородській області, з якого часто запускають ракети, обстріли відбуваються нашої території, то там теж прилітає, і Шебекіно залишилося днями, от вчора буквально без світла і води. Місцева влада заявила, Гладков, губернатор місцевої області Білгородської, сказав, що це внаслідок обстрілів Шебекіно. Кажуть вони, що це українці обстрілюють, є пошкодження лінії електропередач, відповідно, відсутня електроенергія і водопостачання були в Шебекіно. Ну, це місто розміру з райцентр, тому, в принципі, невелика біда, думаємо, що там собі дадуть якусь раду. Зрештою, росіянам в таких містах і блага цивілізації не є необхідними, вони спокійно без них обходяться, тому це, мабуть, невелика біда і не якась незручність для мешканців Шебекіно.